Понад 30 тисяч окопних свічок виготовили кияни та встановили рекорд України. Таку кількість бляшанок, залитих воском і парафіном, власноруч виготовили діти разом із батьками та вчителями всього за тиждень. Досягнення зафіксували представники Національного реєстру рекордів України. Куди поїдуть теплі подарунки воїнам, розповість Марта Шикула. Кількість окопних свічок, розкладених на шкільному стадіоні, вражає. Бляшанки з парафіном та воском викладені символічно у формі державного герба України та фрази «Віримо у ЗСУ». Представники Національного реєстру рекордів України беруться рахувати свічки. Ці окопні свічки виготовили школярі з батьками та вчителі з різних шкіл Дарницького району. Керівниця Центру позашкільної освіти Вікторія Бекещенко власноруч зробила 200 бляшанок із теплом. Окопна свічка, вона все-таки зігріє нашого солдата, наших захисників і захисниць. Якщо ти знаєш, що ти спиш в теплій оселі, п'єш вранці каву, а ще хлопці наші не можуть випити чаю чи кави, тому окопна свічка, вона і трошечки як родинного тепла дасть. До свічки треба дуже відповідально відноситись, тому що свічка просто зроблена аби як, вона може нашкодити. За тиждень волонтери планували зробити 14 тисяч свічок, але не змогли зупинитися, виготовили вдвічі більше. Ми сьогодні маємо рекорд, який є національним досягненням всієї України. 31 тисяча 258 свічок, які поїдуть сьогодні на фронт до наших бійців. Попередній рекорд, який, правда, зроблений лише студентами, там було 5 693 свічки. І вони хотіли зробити таку символічну цифру 14, тому що 14 березня – день добровольця. І коли вони перевершили навіть свої сподівання, навіть наші сподівання, ми були приємно вражені. Ми сьогодні маємо рекорд, який є досягненням всієї України. Рекордну кількість окопних свічок нині на фронті вже очікують понад 30 військових підрозділів Збройних сил України. Теплі подарунки до бійців поїдуть вже сьогодні. Вони зігріватимуть піхотинців, десантників, нацгвардійців та медиків. Військові кажуть, на фронті окопна свічка – витратний матеріал, тому їх забагато не буває. Вони не просто їх використовують епізодично, вони їх системно використовують. Ну, по-перше, вони довго тривалі, не потребують ніяких витрат, там, зарядних пристроїв і все інше. І вони не створюють зайвих шумових ефектів, що може бути для ворога. Тим, що виявляти місця розташування підрозділів або окремих спостережних пунктів. Тому і є світло, якщо закрите приміщення, і ще й тепло, і маскування. Тим часом побити рекорд киян замахнулися жителі Сум. Вони вже подали заявку до Національного реєстру рекордів. Марта Шикула, Микола Довгий, 5 канал.